Друге китайське миротворче турне добігло кінця. Спецпредставник з питань Євразії Лі Хуей відвідав Москву, Варшаву, Брюссель, а напередодні Київ. Мета – поговорити про врегулювання української кризи. Так КНР називає російсько-українську війну. Що почув у чотирьох столицях Лі Хуей? Та кому на користь мирні ініціативи, які просуває Піднебесна? Про це далі в сюжеті наших журналістів. Спецпредставник Китаю з питань Євразії Лі Хуей завершив свою другу подорож до Європи і другу спробу примирити Київ з Москвою. У Пекіні вважають, сторонам слід негайно сідати за стіл перемов, і КНР обіцяє цьому сприяти. Протягом останніх 2 років ми ніколи не припиняли наших зусиль сприяти миру та переговорам. Китай підтримує поглиблені комунікації з іншими країнами, включно з Росією та Україною, щоб відігравати конструктивну роль у боротьбі з кризою. Першу зупинку Лі Хуей зробив у Москві. За підсумками цієї зустрічі на сайті МЗС країни-агресорки зазначено, Росія готова говорити про мир лише на своїх умовах. Констатовано, що будь-яке обговорення політико-дипломатичного врегулювання неможливе без участі Росії та урахування її інтересів у сфері безпеки. При цьому було відзначено, що висунуті Києвом і Заходом ультимативні вимоги до Росії і пов'язані з ними діалогові формати тільки шкодять перспективам регулювання і не можуть бути його основою. Після Москви китайський посланець вирушив до Брюсселя. У ЄС розраховують, що Пекін вплине на Кремль і його позицію. Сторона ЄС підкреслила, очікує, що Китай закликатиме Росію поважати принципи суверенітету, незалежності та територіальної цілісності, негайно та безумовно, вивівши всі сили і військову техніку з усієї території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. У Варшаві китайському представникові теж нагадали, що чекають від КНР продовження конструктивної дипломатії в межах наявних мирних ініціатив. Особливо щодо протидії російським погрозам застосування ядерної зброї. Польська сторона закликала китайську не надавати політичну, економічну та військову підтримку Росії як агресору. Польща цінує протидію Китаю російським загрозам і розраховує на конкретні дії, зокрема для забезпечення ядерної безпеки в Україні, в тому числі в Міжнародному агентстві з атомної енергії. Завершилося турне китайського спецпредставника у Києві. Делегацію КНР прийняли в офісі президента. На брифінгу гостей поінформували про ситуацію на полі бою, функціонування зернового коридору, повернення військовополонених і депортованих Росії українських дітей. Китайській делегації продемонстрували зразки уламків збитої ракети виробництва КНДР та інші елементи засобів ураження, котрі були передані Росії та застосовуються нею для атак по території України. Це вже другий приїзд Лі Хуея до Києва. Аналогічна турне китайський дипломат здійснив торік у травні. І тоді, і зараз Пекін намагається проштовхнути власний мирний план для врегулювання, як він називає, української кризи. Документ, що містить 12 досить розпливчастих загальних пунктів, серед іншого передбачає відмову від менталітету холодної війни та розширення військових блоків, тобто закриває Україні шлях до НАТО, а також припинення односторонніх санкцій, адже запроваджені Заходом без схвалення ООН обмеження Китай вважає зловживанням. Тобто документ фактично підтримує країну-агресорку, дії якої Пекін так і не засудив, оскільки переслідує власні інтереси, кажуть політологи. Китаєць приїжджав для того, щоб перевірити середню температуру по квартирі, що тут взагалі відбувається, чи готова Україна здатися і так далі. Тому що в інтересах Китаю, щоб ця війна була нескінчена, щоб і Росія швидко не вигравала, і Україна не вигравала. Чому? Тому що Китаю, чим більше Росія грузне в Україні, тим краще Китаю. Тим не менш, участь КНР у миротворчому процесі має позитивні моменти. Це може стримати Пекін від передачі Москві зброї. Окрім того, деякі пункти китайського мирного плану відповідають інтересам Києва. Зокрема, недопущення ядерних загроз, відновлення зернового коридору, запобігання гуманітарній кризі. До всього Китай не проти інвестувати в повоєнну відбудову України. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.